якому режимі зараз навчаються учні Балтської школи і що вдалося за останній рік зробити для покращення освітнього процесу? Балтський опорний заклад загальної середньої освіти з минулого понеділка відновив очну форму навчання, тому що рівень захворюваності серед учнів і педагогічного персоналу становив приблизно 7%. Не було потреби продовжувати дистанційне навчання. В даний час учні навчаються очно. Балтський опорний заклад загальної середньої освіти розташований у двох корпусах. Пріоритетним питанням для вирішення було питання заміни покрівлі даху. Цьогоріч нам вдалося замінити покрівлю на обидвох корпусах. Звичайно, є багато питань, які потрібно ще вирішувати. Є серед них питання, які потрібно вирішити позачергово. Балтський опорний заклад загальної середньої освіти має досить маленьке приміщення їдальні, досить маленьке приміщення спортивного залу. Тому ми плануємо розробити проєктно-кошторисну документацію на будівництво нового спортивного залу. Сподіваємося, що нам це вдасться, тому що до 2024 року Балтський опорний заклад загальної середньої освіти ми бачимо Балтським ліцеєм. В навчальному закладі за останній рік. Тут варто сказати, що в цьому році на реалізацію даного проєкту нам вдалося залучити кошти соцекономрозвитку. Проєкт під назвою «Капітальний ремонт Балтського опорного закладу загальної середньої освіти по вулиці 8 Березня». Вартість самого проєкту становила 1 мільйон 490 тисяч гривень. Під час реалізації проєкту були проведені такі будівельні роботи. А саме, це заміна покриття, дах був перекритий металопрофілем. Були встановлені снігозатримувачі, ринви, водостічні труби, також зроблений вогнезахист та блискавкозахист. На даний момент реалізація проєкту завершена. Минулого року створено Балтський центр культури і дозвілля, який буде функціонувати на базі колишнього народного дому міста Балтськ, в якому будуть розташовані Балтська міська публічна бібліотека і Балтський центр дитячої і юнацької творчості. На цей рік ми плануємо провести ремонти і праворуч, яке приміщення, яке знаходиться тут, створити бібліотеку, ліворуч – Балтський центр дитячої і юнацької творчості. Далі стан приміщення оцього залу також знаходиться в неналежних умовах. Тут і були проблеми з протіканням даху, ви можете побачити це на стіні, тому потребують ремонту і стіни, і підлога. Ну, якщо нам вдасться все це зреалізувати, то ми будемо мати прекрасний центр культури і дозвілля. Який мікропроект тут реалізовується зараз? І що вже вдалося зробити? По цьому об'єкту реалізується проєкт під назвою «Капітальний ремонт системи теплопостачання і заміна заповнень віконних прорізів будівлі Народного дому міста Балтськ». В цьому році на цей об'єкт нам вдалося залучити кошти також соцекономрозвитку. Проєкт вартістю загальною сумою 1 мільйон 980 тисяч гривень. В перелік робіт по проєкту входять це заміна віконних блоків, 18 штук, які вже на даний час встановлені. Також другий розділ – це встановлення сучасного енергоефективного системи опалення, а саме теплових насосів. По цьому розділу на даний момент встановлені радіатори та фанкойли. Ще не встановлені самі теплові насоси, тому що в зв'язку з пандемією поставка такого обладнання не через проблеми підрядника трохи затрималась. І проект буде реалізований близько квітня-березня цього року.